Стоматологічні послуги в Україні для 80% населення занадто дорогі. Пенсіонерам і малозабезпеченим 100% недоступні. Шансів, що державна стоматологія отримає фінансування, шансів, що вона буде такою, як сьогодні є приватна, немає жодного. Якість обслуговування – друге питання з одної проблеми. Державну чи приватну обрати? Відносно дешево із недовірою чи однозначно дорого із дещо сумнівною якістю. Бо все ж більшість обирають не клініку, а конкретного лікаря, якому довіряють. Я далекий від думки, що державна стоматологія нічого не варта і нічого не робить. Але я думаю, що розуміння людей сьогодні полягає, на мою думку, в тому, що вони і так розуміють, що ця державна стоматологія, яка би мала бути безплатною, все одно вимагає від них оплати. І, напевно, це є більшою причиною тому, що люди довіряють більше приватним стоматологам, тому що у приватних стоматологів все набагато чесніше. Ти прийшов, запитав, тобі сказали, скільки треба заплатити. Ти витягнув гроші, заплатив, розуміючи, що ти отримав послугу. І це закономірно. Жодна держава в світі не опікується стоматологічними клініками. Здоров'я зубів – це виключно особиста турбота. На практиці все саме так і виходить. І не держава, і не особа про зуби не дбає. А байдужість у молодому віці до своїх зубів призводить до їх відсутності у старшому. Звісно, стоматологія винайшла спосіб рятувати кожного від беззубості. Протезування і імплантація – дієві і популярні методи. Але ці процедури українцеві обійдуться в десятки тисяч гривень. Их можно сэкономить. Первое – это дважды в день, как минимум дважды в день, чистить зубы утром и вечером. Два раза в год посещать своего стоматолога и не совать нос в чужие вопросы. І неважливо, державна це клініка чи приватна. Кожна з них має свої недоліки і переваги. І кожен має право обирати, але не нехтувати. Наразі боротися із беззубістю українці взялися Асоціація імплантологів та Асоціація приватних стоматологів України. Вони організували благодійний проєкт «Якість життя для наших батьків». За неповних 3 роки майже 2000 українців полагодили зуби і повернули посмішки. Чим довели? Вік для гарної посмішки значення не має. Але для цього зусиль навіть усіх стоматологів України не вистачить.